село Новоданилівка. Це селище обстрілюють російські окупанти щодня. Це нульова точка за 3 кілометри, перший блокпост російських окупантів. У селі до війни жило більше 800 людей. Нині тут залишилось менше 200. Відсотків будинків зазнали руйнувань внаслідок щоденних обстрілів російських військових. Гатять окупанти по Новоданилівці із важкої артилерії та застосовують заборонені фосфорні снаряди. Фосфор. Кожного дня оцим обстрілюють Новоданилівку. Саме такий снаряд влучив ось у цей будинок. Споруда вигоріла вщент. На сусідньому подвір'ї живе родина Валентини Григорівни. Жінка каже, як би не було складно, рідний дім не покинуть. Ми будемо чекати до побіди. Ми побідімо і все. І ми не хочемо нікуди їхати. Більше, бач, минає. Мене виноград спасає. А це будинок Сергія. Тут він живе разом із 73-річною мамою. Розповідає, продукти, що привезли волонтери, ховає у ями, аби вони не зіпсувалися, а також на випадок, якщо в село зайдуть вороги. У мене мамка одна осьочка, однісінька. В такій хатці старі, я не знаю, 200 років. І онучки вся побита, вони всю життя мазала. І оце отаке натворили, ну, 73 роки. Нікуди я не бросив, куди їхати. Вон порозбивали усе. А ця зруйнована будівля – місцевий будинок культури. Сюди ракета влучила 3 тижні тому. В 17-му році був повністю перекритий дах, замінені вікна. Ну, довели, скажімо так, до ума. Да? Ну, дякуємо освободителям за те, що вони це наробили. Тепер я навіть не знаю, з чого починати, як рукава опять закачувати. Село так розквітало. Школи постіклили, сільські ради постіклили, дахи поперекривали. Будинок культури довели до нормального состояння. У селі не працюють магазини. Староста села каже, виживають завдяки допомозі волонтерів, благодійних фондів та власного господарства. Сьогодні в село привезли хліб та випічку. У нас є список, скільки тут залишилось людей, і будемо всім порівну ділити. Саме найбільше потребують зараз люди – це воду, хліб, також дизель. Хліб і воду ми зараз людям знаходимо. На цей час ми кожен день майже по всім селам, які знаходяться нуль. Зараз ми знаходимося в Оріхові, в селищі, які знаходяться в нульовій зоні. Альона Андалуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.